Понад сотню років тому молоді хлопці віддали своє життя у бою під Крутами, захищаючи мрію про незалежну країну. Сьогодні їхню пам'ять вшановують разом митці, міністри, економісти, військові, священники, тисячі небайдужих українців. Усі вони зібралися в столиці на форумі «Від Крут до Брюсселя» не лише переоцінити уроки минулого, а й говорити про майбутнє, яке чекає Україну найближчі 5 років. Петро Порошенко нарешті розв'язав інтригу і заявив: боротиметься за президентство вдруге і має чітке бачення стратегії розвитку країни, наступ проти бідності та корупції, оздоровлення економіки за рахунок розвитку агропромислового комплексу, IT, машинобудування, інфраструктури, логістики і туризму. Досягнувши макроекономічної стабілізації та відновлення зростання, ми нарешті створили основу для того, щоб почати наступ проти бідності. І, на моє глибоке переконання, вона, бідність, є наш ворог, можливо, не менший, ніж країна-агресор Російська Федерація. Президент підкреслив, гордий тим, що пережив зі своїм народом найважчі удари останніх років, і тим, що зміг разом зі своєю командою здійснити раніше неймовірні мрії – здобути асоціацію, безвіз, відродити армію, стояти перед наступом і не дати Росії захопити Україну. На найближчі роки виклики ще масштабніші, заявив глава держави. Саме тому прийняв рішення кандидувати. І почуття глибокої відповідальності перед країною, перед сучасниками, перед минулими і прийдешніми поколіннями, спонукали мене прийняти рішення кандидувати ще раз на посаду президента України. Тисяч делегатів стоячи зустрічають рішення президента. Родина і близькі друзі не стримують сліз. Підтримати Петра Порошенка у його виборі прийшла уся його команда. Витягнути кожного українця із кремлівських застінків – одна з найважливіших задач для президента, підкреслила Ірина Геращенко. І підсилувана лише тому, хто не зламається перед Путіним. Судя по тому, что российский телевизор передает о Порошенко и Климкине, они делают все правильно. Власне, це єдиний можливий випадок, коли я дозволю собі цитувати щось там, що говорить російське телебачення. Екс-генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен також заявив про свою підтримку чинному президенту. Україна під вашим керівництвом довела, що свобода переможе. Україна пройшла довгий шлях з часу тих буремних днів у 2014 році. Економіка була врятована від колапсу, активізована боротьба проти корупції, армія пройшла шлях оновлення, інтеграція з Європейським Союзом просувалася вперед. Співробітництво з Сполученими Штатами та НАТО набагато сильніше, ніж будь-коли раніше. Ці реформи під вашим керівництвом, президенте Порошенко, відірвали Україну від згубних спадщини радянської та пострадянського насліддя. Україна незворотно відривається від радянщини, і яскраве свідчення тому – оновлена армія, тисячі військовослужбовців, якої за останні роки пройшли підготовку з інструкторами НАТО і отримали сотні одиниць нової бойової техніки за стандартами Альянсу. І жодна держава, яка не є в НАТО, не має нині таких тісних відносин з Альянсом. Таких тісних, як Україна зараз. Але, наголошую, лише повноправне членство в Європейському Союзі та НАТО остаточно і незворотно гарантує нашу українську державну незалежність, нашу українську національну безпеку. І наголошую, до цих найпотужніших організацій
ми вступимо як країна-регіональний лідер, як країна, яка вже суттєво посилила східний фланг Альянсу, як країна, яка захистила від російської навали не лише себе, а всю європейську цивілізацію. Місія нашого покоління, заявив Петро Порошенко, довести до успішного завершення побудови міцної української держави, як свідчення того, що мільйони жертв ім'я свободи України не були марними.